Хочу розпочати невеликий цикл нарисів про викладачів, професорів Одеського національного морського університету, зокрема навчально-наукового морського гуманітарного інституту, які працюють багато років в стінах славетного морського вишу. І хочу, щоб ви зрозуміли, хто буде навчати вас, хто буде давати вам знання, вкладувати вам професійні навички, які ви здобудете за 4 роки бакалаврату і рік і 4 місяці магістратури в перспективі. І, власне кажучи, ті люди, які, зробивши себе, передадуть весь цей багаж знань вам. І зробите ви себе самі. Ви зліпите себе, зваяєте себе, того фахівця, того спеціаліста в галузі практичної психології, чи філології, чи юриспруденції, чи інших спеціальностей, які в нашому університеті є. Я зараз говорив, зокрема, про наш морський гуманітарний інститут. Власне кажучи, зараз говорячи про інститут, в якому я працюю, у нас є три спеціальності. Це практична психологія в морській галузі, це право і морське право в магістратурі, і філологія, англійська, німецька, технічний переклад. Власне кажучи, деякі спеціальності вже успішно пройшли акредитацію і мають на перспективу 5 років, мають можливість готувати фахівців. Я хотів би сказати, що в нашому інституті є солідна платформа, фундамент таких фахівців. У нас 11 докторів наук, у нас різних галузей знань, психологи, філософи, історики, правники, філологи, з якими ви також познайомитеся трошки згодом. І, звичайно, у нас кілька десятків кандидатів наук, доцентів, або зараз за новими класифікаціями PhD, доктори філософії. Власне кажучи, це фахівці вищого зразка. Кілька слів про себе. Мене звати Микола Іванович, я професор, доктор історичних наук, зараз директор навчально-наукового гуманітарного інституту. Свого часу, коли я був ще школярем, і так само, як і ви, стояв перед вибором, куди вступати, я мав, ну, по суті, дві перспективи. Перша – бути військовим, а друга – бути істориком. Мій вибір все ж таки закінчився історичним факультетом. Навчався 5 років на історика, отримав диплом історика і викладача історії і суспільствознавства. І, власне кажучи, все подальше моє життя – наукове, викладацьке, воно було пов'язано з Одеським національним морським університетом, який ще тоді називався Одеський інститут інженерів морського флоту. І от коли я прийшов асистентом на кафедру в 1985 році, і з тих пір, от я з асистента і до професора, і директора інституту, я пройшов оцей, ну, можливо, для історії це дуже короткий час, а для людини достатньо уже насичений і дуже цікавий, і, ну, певною мірою, більшою половиною мого життя присвячений саме роботі в цьому університеті. Будь-який вчений, викладач, який має ступінь і не має ступінь, повинен працювати, себе реалізовувати в напрямку наукового здобутку. І от якщо говорити про безпосередньо про себе, про самого себе, можу сказати, що в моєму
доробку, це десь біля 300 наукових праць, мені зараз складно сказати, вони опубліковані, звичайно ж таки, переважна більшість українською мовою, але опубліковані вони і іншими мовами, є польською, німецькою, французькою, румунською мовами, англійською теж велика кількість публікацій в зарубіжних виданнях і такого рівня Scopus і Web of Science і в категорії B, тобто це наукові журнали фахові. Є великий доробок моїх монографій, книжок, і переважно більшість це власні мої книжки і монографії. Одна з перших це по моїй докторській дисертації. Монографія, ну, чи не вперше в нашій історичній науці, релігійна політика румунської окупаційної влади в Південній Бесарабії і Трансністрії, 30-ті риска 1944 роки. Це дуже цікава монографія, власне кажучи, це частина моєї докторської дисертації, яку я захистив у 2009 році в Києво-Могилянській академії, в спеціалізованій раді, і дуже гордий тим, що я захищався там. Ось саме ця монографія «Православне життя в Україні, Православна церква в Південній Україні в роки Другої світової війни, 1939-45 роки», ця монографія, це наукове видання, яке я виконував, перебуваючи в докторантурі в Інституті історії Академії наук України, ну і потім захищався вже в Могилянці, саме по цій монографії у мене є. Там десь на поличці є грамота, диплом, точніше, який я отримав за цю монографію, як за наукове видання. Раджу потім почитати, а той, хто з вас вступить до нас в університет, буде мати можливість воочію, так сказати, поспілкуватися зі мною на ці теми, які вас цікавлять з приводу Другої світової війни, релігійного життя і так далі. Ось ще одна монографія 2019 року. Це теж дуже цікава, як на мене, книга. Вона розширена в хронологічних рамках, але вона звужена в проблематиці, тому що прив'язана безпосередньо до Одеси. «Православне життя в Одесі від революції до сталінського одержавлення». Дуже цікава книжка, теж раджу почитати. Вони є в електронних версіях, в PDF-і, і можна мати можливість доторкнутися до наукового доробку, тому що, працюючи в багатьох архівах України і зарубіжжя, в тому числі в Румунії, в Молдові, ну, колись і в Росії теж, тому що там є величезні архівні джерела. Це було ще до незалежності України. Це роками збираєш документи, по кілька документів, буває по кілька абзаців в якомусь там документі, вони різномовні, і німецькомовні, і румуномовні, ці джерела, і потім перекладаєш, по ночам сидиш, пишеш і твориш, і потім виходить книга в 200-300 сторінок. Ну, власне кажучи, для мене це є той бальзам для моєї душі, який я, очевидно, колись ще в шкільні роки вибрав як історію, як мою спеціальність, мій фах і мої інтереси. От, звичайно ж таки, мріючи вступати до нашого університету, ви будете мати і таку книжку. От у мене ще є ці книжки, ми можемо потім подарувати найкращим вступникам, які з високими балами вступлять до нас в інститут гуманітарний. Я потім підпишу автографом цю книжку. Це «Нариси. Одеський водний. Історія на тлі епох». Нас тут троє співавторів, я і ще двоє моїх колег. Дуже цікава книжка, яка розкриває такі невідомі факти нашої історії, нашого університету. Ще одна книга, ну тут це гра була моя з економічною історією, «Україна в історії міжнародних економічних відносин». Тут ми в співавторстві з моєю колегою і моєю колишньою студенткою, от, Іриною Владиславовною Савельєвою, яка зараз наша проректорка з наукової роботи і яка була співавторкою цієї книги. Теж рекомендую, особливо тим, хто буде займатися економічною історією, почитати раджу. Хочу сказати, що дуже горжуся тим, що брав участь у такому, вже от коли гаряча фаза
війни Росії проти України розпочалася, ми історики, 100 істориків України. Я це називаю така історична когорта істориків, колег моїх, засіли, це була ініціатива Інституту історії Академії наук, засіли за написання отакої солідної книги, яку я вам зараз хочу показати. Ми робили презентацію цієї книги в бібліотеці імені Грушевського, це наукова бібліотека, дуже, дуже класне видання, перший і другий том. Книга називається «За ідентичність і незалежність. Війна Росії проти України. Історичні передумови і геополітичні паралелі». Книга дуже цікава, дуже цікава. Це наша зброя, наші штики, наші кулі на російську пропаганду, на відповідь на ту, на ті інсинуації їхнього президента і, власне, їх історичної науки, якщо її можна назвати історичною наукою, інсинуацію щодо нашої історії, нашої і Київської Русі, і козацької доби, і доби революції 1917-1921 років, і подальшого періоду нашої історії, і теперішньої історії. Теж раджу почитати, і ви будете усвідомлювати, що є наша історія. Вона, як колись казали дослідники, ще з давніх давен різниця. Бо була Русь держава, Київська держава, Русь Україна, ми так її називаємо, вона була європейською державою. І була московська, монгольська, держава монгольська деспотична. Я б сказав би, і в цьому наша різниця, і в подальші історичні моменти. Ну, той студент, який вступає на право, на психологію чи на філологію, має можливість слухати мої лекції, оскільки я у юристів викладаю історію держави і право України, у інших студентів викладаю історію України і історію української культури, студентів туристичного ресторанно-готельного бізнесу нашого інституту побратима, читаю туристичне краєзнавство. Такий курс теж для мене дуже цікавий. Рекомендую навіть і ось такий навчальний посібник «Історія України і державності. Осучаснений погляд». Ця книжка журнального типу дуже цікава, до речі. Вона, можливо, трошки в чомусь суховата, але вона має дуже такі новаторські підходи в визначенні багатьох наших істориків, українських істориків, яких я особисто знаю, в визначеннях гострих питань нашої історії. Що, власне кажучи, для вас є гарне під спір'ям, чи що в вашому випадку є гарною допомогою в підготовці до історії України і української культури. Наш університет активну роботу проводить із точки зору організації міжнародних конференцій. Студенти, які бажають брати участь у солідній науковій роботі під керівництвом викладачів, професорів, можуть готувати теми, працювати, друкуватися. Ось ми періодично видавали такі збірки, ось остання збірка «Причорномор'я. Етноісторичний, мовний, культурний і релігійний виміри». Це збірки попередніх наукових конференцій, міжнародні прапори, які є на обкладинці. Це ті країни-учасники нашої конференції. Життя студента разом з викладачем дуже цікаве в університеті. І тут ви не тільки здобуваєте освіту, тут ви ще стаєте патріотами України і патріотами Одеського національного морського університету, який западе в ваші серця і в ваші душі, ви станете водниками, і це буде на все ваше життя. Дай Бог, щоб воно було плідним, довгим і приносило вам радість і задоволення. Успіху вам бажаю і надіюся на зустріч
в стінах нашого університету, в аудиторіях, в лабораторіях, в актовій залі, в вестибюлі, на днях відкритих дверей, які університет проводитиме. Періодично ми будемо зустрічатися з усіма, хто бажає бути нашими студентами нашого славетного університету. Успіхів вам! З повагою, професор Михайлуца Микола Іванович.